Привет, можна стартуй. Тата. Окей. Всім привіт. Мене звати Орест Івасів. Сьогоднішній топік домінанта це OAuth 2 і маленькі семпли з гітхаба, як юзати його зі Spring Security OAuth 2. Загальна адженда це топ і overview OAuth 2. Його основні флови. Поговоримо про use cases різні. Це service-to-service connection, client-to-service, service-to-service з використанням SSO. І подивимося на приклади існуючі, які популярні в неті, і як їх можна заюзати для того, щоб отримати бенефіти і додаткові знання по ось другого. Так, маленький дисклеймер. Коли я почав юзати OAuth 2, то що я на собі помітив, що якщо не розуміти повністю всі флоу і процеси і пробувати зразу ліпити, то почнуть вилазити дикі баги. І тобто основна штука це зрозуміти спеку, прочитати спеку, зрозуміти основні актори, як то кажуть, флові OAuth-а. То, що за що відповідає, і концепт. А далі кожна бібліотека в будь-якій мові, оскільки це стандарт, OAuth 2 це фреймворк, і більш-менш супортиться основними гравцями, то зарізати ці знання можна буде не тільки в Java, а будь-де. Так? Отже, маленька історія. Я назвав це Dark Age, типу темні часи перед OAuth першим, тому що того, коли не було токен-бейс аутентифікації авторизації, то всі юзали в основному Basic або Digest OAuth, потім робили собі кастомні, і найбільша проблема була, що авторизація була сильно прив'язана до юзернейм-пасворда, так? І ще друга проблема була, що дуже важко було відрізнити, чи ти коннектишся як юзер до якогось там сервісу, чи це будь-який, чи це REST, чи це SOAP, чи ти коннектишся як аплікація, як client application. І це була проблема. Далі, що пасворди експозились назовні, тобто, якщо ти, наприклад, гіпотетично залогінився в таку аплікацію, як Facebook, і хочеш мати доступ, зашарити свою інфу до такої аплікації, як до сервісу Flickr, то тобі треба було там кожен раз, коли ти зайшов на інший сервіс, вводити свій логін-пасворд, і це було дуже стрьомно для сервісів і для юзерів, тому що юзери фактично віддавали свої пасворди чужим людям. Отже, перед AUS-ом першим появилися кастомні імплементації. Тобто вони фактично концептуально було наближення до OAuth, але, наприклад, Flickr був Flickr OAuth, Google мав OAuth SAP, Facebook мав свій, Yahoo мало BB OAuth. Тобто фішка в тому, що вони всі концептуально більш-менш одне те саме робили, але по-різному. Концепт був той самий, але імплементація була різна. І кост девелопера, який девелопер під кілька сервісів, був дуже високий, тому що треба було цю всю кучу різних OAuth методів підтримувати. І вони всі були різні. І це все було дуже важко супортити, так? Ось, тому появився такий стандарт, як OAuth перший. Дивіться, він появився у 2006 році. Напевно, так. Ось, і основна його відмінність із OAuth 2 в тому, що вони юзали signature, так званий HMAC токен. Вони підписували свої реквести додатково, тому що в ті часи, як був AUS перший, тоді ще не був популярний SSL HTTPS, і треба було все шифрувати, щоб все було надійно. Коли почали юзати, коли вже побачили проблему, дуже важко було колати сервіси через OAuth 2, наприклад, клієнтом. Це все сервіс ту сервіс, це було все просто, але коли тобі треба було JavaScript підготувати OAuth перший токен, це все було дуже марудна робота, і люди сильно мучились, і фактично зробили новий стандарт, поліпшений OAuth 2. Тобто там вже не було такого поняття, як
Signature, sign-off request не було, тому що вони спеціально, чи десь там, я забув конкретно, але наголошують, що вони перекладають responsibility для пошифруванню і захищеності каналу на SSL HTTPS. Тобто, як тільки це все появилося, відпала необхідність до використовувати Signature. Є кілька людей в інтернеті, і деякі навіть комітери в AUS специфікацію і стандарт, які дуже плюються на це, що AUS 2 не має мака або хмака, хеша, і вони сильно кажуть, що це дуже велика діра в стандарті і дуже сильно проти того. Є багато людей, які дуже сильно люблять AUS перший, ну, патч А, такий є так званий патч, це AUS перший патч А, це додаткові security improvement пішли туди, так? Ну і таке розходження є. Нюанс, що, ну, яскравий приклад, хто юзує зараз AUS перший, це, наскільки я бачив вчора, це Twitter, а Facebook і Google і GitHub це юзують AUS другий. Так, що ж це таке? Ну, в основному ще розглянемо термінологію, ну, яку, щоб ми всі були on the same page. Це автентифікація, це ми, наша задача, це точно ідентифікувати юзера чи клієнта, що саме він, то є він. Далі авторизація, визначити, які переміщення, до чого він може доступатися, той юзер. Federated Authentication – це, ну, яскравий приклад у нас в компанії, це коли ми десь сторимо юзера і пасворд десь third party identity storage, в даному випадку це у нас Active Directory LDAP. Delegated Authorization – це ми делегуємо проведення аксесу третій стороні. Це ми зараз потім визначимо. Тобто, наприклад, у нас є клієнт і ресурс-сервер, і ми делегуємо фактично авторизацію третьому гравцю, в даному випадку це authorization server. Йдемо далі. Основні ролі, які є у другому. Це важливі ролі, тому що на цьому всьому базується їхня спека, і треба більш-менш розуміти, що це робиться. Вони прості дуже. Ресурс-овнер – це звичайний юзер. Ресурс-сервіс – це IPA-сервер, ну, в даному випадку, оскільки ми вже, такий дисклеймер, я як говорю IP, це API, це фактично REST API, тобто ресурс-сервіс – це сервер, який провайдить додаткові ресурси для client application. Client application – це може бути single-page application, може бути телефон, може бути консоль, будь-що, яке доступається до ресурс-сервера, так? Authorization Server – це є REST, в загальному REST API, який надає якраз аутентифікацію, авторизацію, чи цей клієнт має доступ до цього сервера. Тобто такі основні три гравця є. Додатковий нюанс, можна сказати, вони тут розділені, ресурс сервер і Authorization Server, але дуже часто їх міксують. Ну, в мене сьогодні буде такий, в цьому прикладі, який я буду показувати, що ресурс сервер і AUS сервер, він докупи зліплений. Для демок це окей, ну, для великих аплікацій, де в нас є велика кількість сервісів, які мають центральний AUS сервер, це не добре. Тобто є плюси і мінуси свої. Розглянемо основні ролі client application. Client application реєструється в authorization сервері, юзуючи там, використовуючи client ID, client secret. Він там є, його authorization сервер вже знає про нього. І його задача client application з AUS сервера взяти токен. Токен – це ключ, по якому він буде доступатися. Наступне – ресурс сервер. Ресурс сервер – це якраз це ресурс сервер API, це якраз та штука, яка провайде дані, які ми реквестуємо з клієнта. Тобто наша задача взяти токен, декоднути його, провести access control decision, в даному випадку це scope, це sample scope, audience, який має user account information. Якщо щось не співпадає, вишлити SHTTP статус 403, що він не має доступу, клієнт, до цього ресурсу.
І, звичайно, останній основний гравець – це Authorization Server. Його задача – згенерити, в даному випадку, як тут написано, Compute Token і провайдити Access, і надати основні REST Endpoint для того, щоб аутентифікати юзера і аутентифікати клієнта. Це slash authorize і slash token. Ну, це ми розглянули саме три основні штуки, які є. І далі навколо цього трикутника client application, resource server, authorization server, іде вся оця танці з бубном. Отже, якщо ми подивимося в спеку, я їм її згодом покажу, то основному виділяють три grant flow, так звані. Authorization code grant flow – це authorization code grant flow. Це означає, що в загальному це веб-сервер application, звичайно, веб-ап. Замитися, будь ласка. Веб-ап. Implicit grant flow – це може бути чиста single-page application, яка не має під собою сервака ніякого, тобто browser-based або mobile application. Grant type називається implicit в даному випадку, authorization grant flow називається authorization code, потім ці коди будуть використовуватися, згодом покажу. І останні два приклади – це resource owner, це коли ми доступаємося username password-ом. І client credentials – це коли ми юзуємо client не user password, а client credentials – це client ID, client secret. Це основні чотири штуки, які використовуються, основні чотири флови, які використовуються при OAuth другому. Я тут маю, оця картинка, зараз будемо розглядати кожен з цих фловів, які ми тут маємо. Оцю картинку, та картинка приблизно виглядає в цьому. Спеці, як виглядає спека, секундочку, отако, вона вигляд має такий, і ця картинка, ну, є трошки, вона підмальована, та? О, і вона має такий вигляд. Ну, вона там трошки в мене гарніша, але суть не міняється. Ну, я пробував цю картинку читати досить важко, тому ми будемо юзати Authorization Grant Flow Sequence Diagram. Так, що відбувається? Зараз ми до цього діаграми підемо і зараз буду на реквестах показувати. Значить, уявімо собі, що в нас на нашій сторінці, десь там в аплікації, є такий URL. Так? Тут основна штука, що slash auth є, і вказано наступні ключові параметри. Це response type, що має повернутися код якийсь там, зараз я до цього вернуся, client ID, client ID моєї аплікації, redirect URI, це URI, на який ми маємо редиректнутися, якщо оцей AUS прийшов. Тобто виглядає, якщо взяти реальний приклад, то, допустимо, будемо мати HTTPS Facebook, response type code, client ID, якийсь там ID-шник, це client ID, який зреганий в AUS сервері, і після того, як людина зайшла, клікнула ОК і на Фейсбуці, Facebook OAuth сервер сказав, що окей, воно редиректнеться нас на оцей everydaycity.com з кодом якимось. В даному випадку код буде OAuth код here. Так? Зараз подивимося, як це все виглядає на sequence діаграмі. Тобто, я заходжу на використовую якийсь URL, реквестую цей URL, AUS сервер дивиться, що треба, щоб я ввів свої креди, так? Він редиректить мене на URL і на сим формочку, де треба залогінитись в Facebook або апрувнути, що я маю доступ до це. User каже, що все окей, так? Ми сабмітимо дані на AUS сервер, і AUS сервер повертає в реквесті, коли він скаже, що все окей отут, він мені повертає урлу, це вже я, зверніть увагу, з Фейсбука попадаю на свою аплікацію, і там є код, ну, якийсь там згенерений, тут буде стрінга, уявіть собі, чи це GUID або UUID, довга така, так? Після того, як я отримав ту стрінгу, цей код, де наступний флоу, я беру
і колою вже інший урлик AUS access token, і вставляю той код, що не згенерний. Код from query string, тралі-валі, який я щойно тут згенерив. Оце його отримав. Після того я отримую access token. І маючи цей access token, я вже можу колоти свій ресурс сервер. Тобто оцей весь флоу, що ми пройшли зараз, оцей весь, був тільки для того, щоб отримати access token. Це наголошує authorization code grant flow. Воно трохи запутано, коли будете дивитися ці слайди ще раз, цю треба буде ще раз секвенс діаграму передивитися, бо воно трохи мутно виглядає, але насправді вона набагато легше читати цю діаграму, ніж оцю штуку, яка йде зі спеки. Ось. Ще раз. Зверніть увагу. У нас є аплікація, яка називається everydaycity.com, так? Ми звертаємося до OAuth сервера, в даному випадку facebook.com, dial, бла бла бла, і реквести в нього response type код. Так? Тобто, фактично, коли появиться діалогове вікно, і ми скажемо, окей, ви так, напевно, часто бачили, що коли ви пробуєте якусь аплікацію зрегати Фейсбуку чи там Твіттері, воно появляється діалогове окей і каже, що ми будемо юзати, ця аплікація буде юзати Facebook, ви окей, ти пишеш окей. Якщо це окей, воно редиректить назад на вашу аплікацію, і де буде код, оцей AUS-код, який згенерений AUS-сервером. Потім ви використовуєте ще раз цей access token, генерите, реквестите цей access token, використовуючи код, і будете мати в кінцевому результаті access token. Фактично, тут є дві ходки. Перша ходка – це є перша ходка – це отримати код, а друга ходка – це отримати access token. Ось. Тобто, такий нюанс. Йдемо далі. Наступний grant flow в нашому списку – це є implicit. Яскравим прикладом є наприклад, це single-page аплікація, яка задеплоєна десь, раниться на статичному сервері, допустимо, та Nginx, і воно взагалі не знає, що там є якийсь бекенд, і вам, ну, і ви не хочете, щоб ваші аплікації, ці single-page було якась логіка, яка відноситься до AUS-а, будь-яка, так? І ви делегуєте цю всю штуку на AUS-сервер. Тобто, як воно відбувається? Дивимося по флову знову ж таки. Ви маєте якийсь лінк, оця кнопочка, цей лінк. Тут ви вже вказуєте, що ви хочете не код, а саме токен. Коли ви це клікнете, цю кнопочку, гіпотетично має появитися віконце, де ви апрувуєте, що саме ви це є ви, і вам наступним, зверніть увагу, що у вас є redirect URL, і у вас на цей redirect URI, в даному випадку це redirect URI, це everydaycity.com, повертається токен, який згенерений AUS сервером. Маючи цей токен, зверніть увагу, що токен після решітки, щоб JavaScript міг його собі підібрати. Так? Маючи цей токен, ви далі можете знову ж таки колоти ресурси з ресурс сервера. Так? Тобто, якщо ми подивимося на цей флоу, user agent – це браузер, ми щось реквестуємо, отримуємо authorization UI, це фейсбуковська, гіпотетично, до нового таку штуку, що ми окей, ми це ми, нам, ми це все submitимо на authorization server, воно в нас верифікує і create a token. Цей токен висилається на user browser, на single page application нашу, і ми цей токен вже можемо далі юзати і використовувати для отримання інших результатів. Тобто тут цей flow в implicit grant flow, він на один крок коротший. Тому що в authorization code grant flow ми маємо дві ходки. Ми маємо, ще раз нагадую, ми отримуємо authorization code і ми отримуємо access token. Так? Во, access token, authorization code. Тут в нас тільки access token, далі ми з ними все, що хочемо, то й робимо. Тобто фактично його в хедер вставляємо. Так.
Два лишилося наступні грандфлови. Це ресурс owner password. Це банально, коли ми хочемо юзерним паспордом доступитися до нашого сервера і згенерити токен. То фактично воно працює так. Ми вводимо свої креди, десемплі це буде показувати, банально юзернейм, юзер паспорт, і базуючись на цьому, воно authorization сервер генерить мені токен. Маючи цей токен, знову ж таки, ми можемо колоти ресурс сервер. Це третій приклад. Ось він. Є реальна імплементація, ми маємо OAuth сервер, в боді реквеста пишемо grant time password, username такий-то, password такий-то, client ID secret такий-то, і як респонс отримуємо наш токен. З цим токеном ми вже можемо колати ресурс сервер. Зверніть увагу, що на випадку, ви бачите, тут є респонс, і в респонсі є така цікава штука, як expires, за скільки секунд цей токен буде експайрнути, його треба буде рефрешити. І для того, щоб зарефрешити токен, є спеціальний рефреш токен. Зараз буде флоу, як ми це будемо використовувати. Я зараз додатково на інший слайд покажу. Тобто кожен access токен має ще пару, що він вказує тип цього токену, bearer. Та, що є інші типи, але в даному випадку ми працюємо. Нас цікавить тільки цей тип токена, токен type. Вказується, за скільки він буде експайрнути, і якщо він буде експайрнути, нам вже якось треба ще раз отримати новий токен. Він отримується на базі цього refresh токена. І такий цикл робиться. Це в кожному grant flow. І останній grant flow, який дуже подібний на оцей, це є Client Credential Flow, це коли ми юзаємо Client ID, Client Secret. На базі цього Client ID Secret, ось Grant Time Client Credential, Client ID, Client Secret, ми отримуємо response. Так? Тут є Access Token, тут написано в діаграмі Access Token with no refresh token, тут може не бути, залежно як настроєний у сервер. Ось. Значить, summary підведемо. В спеці є основні три grant type. Це authorization code, це банальний веб-сервер application. Це може бути якийсь бекенд, сервіс-то-сервіс, допустимо, так? Він має response type code. Другий grant type – це implicit. Це банальний mobile або SPA аплікація, single page application. Response type request, коли ми будемо реквестити, буде токен. І два останні простенькі це password, username password і client credential, client secret, client ID. Так, тепер питання, як же ми хочемо, маючи оцей токен, оцей, як же ми маємо доступитися до ресурсів? Фактично, це дуже все просто. Банально додаємо до кожного реквеста оцей токен за authorization bearer. І в даному випадку це є хедер, або в тест моді можна юзати як request параметр. Оце не рекомендовано. Тобто, фактично, всі використовують в хедері, додаємо хедер key authorization, valid bearer, пробіл і токен наш, який ми ще не попередньо там згенерили було. І це можна будь-який request колоти до request сервера і отримувати інфу. Поки ми це будемо колоти до того часу, поки OAuth токен не експарниться. Як тільки експарниться, треба буде зробити цикл, так званий refresh токен. Тобто він у нас заекспарнився, там буде error type, що токен заекспарнився, його треба рефрешити. І в нас є інший grant type, який називається refresh токен. Бо маючи цей grant type, ми можемо поставити тут Refresh токен, який використовується для того, щоб отримати новий AUS токен. І Client ID, Client Secret. І бачите, Access токен новий згенерився, знову expired і знову Refresh токен. Тобто, якщо і цей знову заекспариться, знову використовуємо оцей Refresh токен, колуємо цей сервер і маємо новий. І так до посинення. Йдемо далі.
Так. Тепер попробуємо це все на маленьких прикладах позапускати. Отже, зараз секундочку. Щоб не продумати ровер, я оцю референс ліст буду трошки розширювати, але в загальному є в неті два чудові ресурси. Це Spring Security OS, це Spring Project. Та, і там є дві підпапки з тестами і з OS другим семплом. Так? Тобто це реально робочі семпли, там є тести, можна подивитися, попробувати, як воно там працює. І другий семпл це є. Ой. І другий семпл це Spring Security Angular, це різні демо-аплікації, як прикручувати SPA, Single Page Application з OAuth. Різні комбінації. Тепер попробуємо запустити щось. Отже, в нас тут запущено. У нас тут запущена аплікація простенька. Зараз подивимося, як вона виглядає. Так, де ти є? Ось. Так, це Spring Boot-овська аплікація. Вона має один такий дуже серйозний з великою логікою endpoint slash, який повертає банальний Hello World, так? Ось, ця аплікація має, ну, якщо ви звернете увагу, там було в нас, здається, на нашому ком'юніті про Spring Boot розказувалось, тобто, ну, наголошую, вона має основні анотація Configuration, тобто ця аплікація Auto Configuration, Enable Alpha Config, вона це все підтягнеться, Enable Resource Server, це означає, що як тільки ми це включаємо, всі реквести будуть йти через AUS Security, ну, і REST контроли, зрозуміло. Далі, в цій же аплікації, ця аплікація є ресурс сервером, і маючи таку штуку, Enable Authorization Server, ми і ресурс сервер перетворимо на Authorization Server. І в Authorization Server ми, ну, в даному випадку зареєстрували кілька клієнтів. Пам'ятаєте, як я вам завжди тут показував, секундочку, отут показував семпл, то тут завжди є client ID. Бла-бла-бла, client ID. Оце client ID, це в authorization сервері. Реєструється він. В даному випадку у нас є три штуки. Отже, цей client ID має trusted client, має authorized grant type. Password, authorization code, refresh token і implicit. Згадуємо. Так, де вони у нас були? Authorization code, implicit, Password, Client Credential. Бачите? Всі чотири мають. Це означає, що до цього клієнта, до цього саме, ми можемо доступитися як Password Grant Flow, Implicit і Authorization Code. І ще ми можемо колоти тут Refresh Token. Тобто, якщо це не вказати, Refresh Token колоти не буде. Ось. Давайте спробуємо цей сервер. Він в нас запущений. Попробуємо з цим сервером доступитися до його ресурсів. Він нам фактично мав би щось мудре сказати. Є така аплікація тут з гітхаба, але ж вроді би не можна. Серія. То що мені робити? Припиняти? Розповідай далі, сорі. Добре. Значить, дивіться. Якщо ми зробили банальний cool request, не curl request. Ми зробили реквест до нашого сервака і бачимо, що він нам дав таку міняємо помилку, що ми не авторизовані. Якщо звернете увагу, він ще додатково, крім того, що HTTP статус 401, він ще статус додає, що треба зробити, так? Отже, значить, нам треба якось згенерити цей токен, щоб доступитися до нашого. Що там у нас є Hello World, так? Що нам треба? Нам треба використати client ID, треба використати в даному випадку найпростіше з консолі password, значить має бути username і password, і має бути grant type password. То у мене тут в могильничку є ця штучка. Де ти є? Ось.
секундочку. Копіюю. Отже, що в нас є? Це в нас, це як basic OAuth іде. Тут я ставлю my trusted client. Client secret тут немає, в мене пропуск. Далі OAuth токен, пам'ятаєте з попередніх слайдів, що там має бути OAuth токен. Далі вказую параметри request grant type password. І username і password. Дивимося, де username і password. Це security, тут username user, а password password. Тому і це юза. Якщо ми зараз попробую і за це заколоти, і, наприклад, password 2, то нам не скаже, що bad credentials. Бачите? Тобто, якщо я тільки це заколую зараз, я отримав, зразу же я отримав OAuth токен, токен type bearer, refresh токен маю, і scope, read, write, trust, правильно, валі. І експає за такий-то час. Тепер, маючи токен, я можу викликати цей наш суперовий endpoint. Секундочку. Використовуючи цей OAuth токен. Токен в мене був, який тут був, тралівалі такий. Чік. Чік. Hello world є, бачите? Тобто фактично, якщо в мене би було там, в даному випадку в мене тільки put, якщо б в мене було put, post, delete, ну всі HTTP методи, так, то якщо без токену, воно в мене буде плюватися. Тобто якщо ми попробуємо так зробити, допустим, там токен модифікнемо, пише invalid access token і вказує, який токен і чому він інвалід. Це банальний use case, так? Тепер попробуємо трошки змінити цю штуку. Оскільки в нас в клієнтів є кілька, спробуємо, допустимо, ще заюзати оцього клієнта. My client with secret. Тому що тут є, я зверніть увагу, грант-тайпів не 1, 2, 3, 4, не 4, а 2 тільки. Client credentials і password. Password ми ще не попробуємо, давайте спробуємо client credentials. Чи ми зможемо для цього клієнта, my client with secret, згенерити токен, доступитися до цього ресурсу. Отже, чік. Як це буде зроблено? В мене є, тут же я вказую, зверніть увагу, my client with secret. Секундочку, так зробимо. My client with secret. І тут я вже мушу писати secret, client secret, який вказаний тут. Secret. Зверніть увагу. Чік-чік. Тобто ми зарегали клієнта в authorization сервері, який має і client ID, відповідно, без цього неможливо, і має secret. Так? Далі ми вказуємо grant type. В даному випадку ми хочемо це все зробити client credentials. Пишемо client credentials. І ми маємо новий токен. Ось цей. Тепер ми можемо зробити... Давайте так зробимо, токен. Тепер ми можемо викликати знову наш ресурс сервер з нашим токеном. Є Hello World. Тобто принцип зрозумілий. Основне, на що переважно, ну типу, я напорювався, коли з цим всім бавився, це недостатньо чітко розумієш, коли що колоти, тому оці всі. Оці складніші флови, зараз ми по них прийдемося. Тому оці всі флови треба проходити. Вони найскладніші фактично два флови. Authorization Code Grant Flow і Implicit. Так? Тобто зараз ми по ньому будемо йти, і ви побачите, що там трошки проблема починається. Ну, можна провтикати. Ось. Тепер знову наголошую, що я зараз є в офіційному репо по Spring Security OAuth. В цьому репу є, крім того, що є семпли по для OAuth, великі семпли для OAuth першого і другого, є ще тестовий фолдер з великою кількістю тестів,
і аплікації, які можна ранити. Тобто, у мене ця аплікація є, і до цієї аплікації є ще, ну так, досить мінімальна кількість тестів, і можна подивитися на різні конфігурації. Тести ще не рано, він з них не розбирався, але планується зробити, бо дуже класні семпли. Тобто рекомендую, якщо почнете глибше копати в AUS другому, подивіться обов'язково в тест. Тут є тест annotation, є тест XML. Ну, XML вже, я думаю, не будете лізти, а в annotation тести тут велика кількість різних конфігурацій. Зверніть увагу, що в нас бутовська аплікація, ми все побудували на анотаціях і майже не затрачали ніяких додаткових конфігурацій. Тут я її зараз не буду запускати, але є sample аплікація для AUS другого, де є AUS сервер і ресурс сервер. І якщо ви подивитесь, то тут конфігурація вже така трохи велика, тут вже і security піднімається, і конфігурується security endpoint, і web.xml, ну, веб-конфіги йдуть. Тобто boot сильно дуже спрощує нам життя. Так, тепер переключаємося на іншу аплікацію. Так, секундочку. Чік тут. Так, є друга аплікація. Друга аплікація це також аплікація з гітхаба такого дядька, як Девід Сейер. Він є основний лід Spring Security AUS. Він протягом кількох років дуже активно популяризує AUS і цікаві презентації робить, потім їх дам, які варто дивитися, які дублюються. Тобто в нього якраз недавно вийшла серія AUS і AngularJS, і одному з семплів в нього є AUS 2, і в цьому семплі найцікавіше є, що є якраз цих три актори, так, наші. Це є user browser, є клієнт, зараз покажемо те, є ресурс сервер і є AUS сервер, так. Подивимося, як це все наконфігурено і як це все просто зроблено. Тобто AUS сервер є дуже мінімальний, вказано тільки порт, контекст пас і банально зареганий клієнт. Клієнт називається Acme Secret і наданий кілька грант тайпів, так? Authorization, Refresh Token і Password. Good. Отже, це AUS сервер. До AUS сервера буде стукатись ресурс сервер. Дивимося, як виглядає ресурс сервер. Ресурс сервер фактично має один endpoint slash, який провайде UUID юзера і Hello World. Ну, банально так. Але основний нюанс цієї штуки конфігурації, зверніть увагу, що тут включено, що він enable AUS resources. Це означає, що як тільки ми цю анотацію включили, буде Spring Boot аплікація колотись до AUS сервера і аутентифікувати і валідувати токен. Так? Тобто подивимося, як виглядає конфігурація. Конфігурація доволі проста. Вказано порт, це не цікаво. І вказано, куди стукатись до AUS сервера. І тепер подивимося на останню частинку цієї головоломки. Це є клієнт наш. Клієнт, зверніть увагу, якщо ви прогортаєте, тут це банальний статичний сервер, в якому вказано тільки єдина штука, що треба використовувати, ну, єдина штука, яка нас цікавить по AUS, що треба юзати AUS 2 SSO. Це означає, що як тільки ця штука включена, буде генеритися SSO ключ, щоб перекидати з UI на інші пейджі. Зараз я покажу, як це робити. І без цієї штуки буде працювати тільки Basic AUS і не буде валити воно до Authentication сервера. Ось, аплікація дуже проста. Тут фактично, ліхтар, нічого особливого нема. Зараз покажу, як вона виглядає в дії, і потім поколемо його. Тобто ця аплікація, оця UI на це, вона виглядає так. Зверніть увагу на URL. Колем логін.
Оскільки я не писав, ну, не кастомізував цю аплікацію і заюзав дефолтну імплементацію, то в дефолтній імплементації немає custom login форми, юзається basic.us. Basic.us в браузері супортиться, ну, таким кривим діалоговим вікном, так? І ми перейшли на localhost 4.9. А localhost 4.9 це є в нас якраз наш authentication server, так? Якщо ми зробимо, який в нас там паспорт був, звернемо увагу. Паспорт був user password. User password. Так, що у нас відбувається? Ми зараз на authentication server authorize. Client ID ACME. Так? Redirect URI. Звідки ми прийшли? Localhost, бла бла бла, login. Response type code. І state, який нас зараз не цікавить. Тобто ми фактично. Ми фактично. Секундочку. Ми фактично зараз. Секундочку, секунду. Покриваємо authorization code grant flow. Тобто один з параметрів у нас тут є, якщо ви пригадаєте, у нас є response type code. Дивимося ще раз. Response type code. Якщо зараз я залогінюся. А як я маю залогінити? Фактично, authorization server в memory, in memory тримає юзера з неймом юзер і паспортом. Якщо AUS прийде нормально, він скаже все окей, handshake, і вона мене редиректне з кодом туди. Назад на мою. Секундочку, я загубив цю аплікацію. Чік. Фактично, вона мене редиректнула. Редиректнула. ID. Згенерило і контент цей Hello World, який там був, згенерило. Так? Тепер попробуємо оці всі кроки пройти трошки з іншої сторони. Оскільки в нас є зараз попередньому екземплі, який ми проходили, в нас був AUS і ресурс сервер в купі, так? В даному випадку у нас AUS і сервер і ресурс окремо, можемо попробувати інші трошки експерименти пройти, так? Орест, може питання? Так. Тобто ми прислали запит, отримали код, але ми ще ж ніби не авторизувались, правильно? Чи як? Ми авторизувались в бекграунді. Оця штука. Оця. Отримала код і через цю анотацію. Я її глибоко не копав, признаюсь. Але в бекграунді ми отримали код. На базі цього коду воно постукалося на оці урли, я вам потім семпл дам. І воно авторизувало, базуючись, маючи цей код, воно отримало токен. І далі це все згенерувало. Це все робиться в бекграунді. Ага, зрозумію. Тобто фактично оцей флоу, оцей великий флоу, який я вам показував, цей кострубати, воно робить Spring Boot на конфігурі, воно все автоматично робиться. Якщо б цього не було, треба було руками. Ну, воно не є складно, головне не зрозуміти, як воно працює і послідовність. Ось. Дякую. Так, йдемо далі. Так, що в нас є? В нас є, звернемо увагу, в нас є AUS сервер на 4.9, в нас є ресурс сервер на 9 і 3.0, так? Отже, ми маємо отримати токен з AUS сервера, щоб доступитися до ресурс сервера. Так? Пробуємо. Так, що я зробив? Я використав ACME і Client ID і ACME Secret як Client Secret. Зверніть увагу, оце воно. Використав Grant Type Password. Чому я його використав? Наголошую ще раз. Тому що ACME супортує Grant Type Password. Так? І username і password прийшло, який в нас є отут прописано. Username і password. Так? Тепер я маю AUS токен. Тепер маючи цей AUS токен, зверніть увагу, у мене є такий URL на authentication server, яка називається user. Тобто я можу отримати деталі по юзеру. Давайте попробуємо отримати деталі по юзеру без токена. Ну, фактично ви знаєте, що мало би бути. Чік. Секундочку. Так, це ми витримаємо. Зараз мені мало клюнутись, що
Full authentication is required. Тобто я фактично беру, і якщо ставлю оцей токен, зверніть увагу, що OAuth сервер також як захищений security токеном, так? Якщо вставлю цей токен, я вже можу доступитися за додатковою інформацією про нашого юзера. Йолки-палки, щось. Щось я виступлю. І це інформація про юзер. Ну, якщо тут придивитися, тут є токен, тут є grant type, username, user. Ну, вся інформація, яка прописана про юзера, отам. Тут вона все тут присутня. І не тільки ця, а й та, що всередині спрінгбуті. Тепер, маючи цей токен, який ми ще не згенерили, цей токен згенерений на у сервері, ми можемо доступитися до ресурс сервера. Бо оскільки ви пам'ятаєте, ресурс сервер має доступ до authentication сервера, і як тільки до нього прийде якийсь реквест, він колеє AU сервер, перевіряючи цей токен такий, як нам потрібно, і видає результат. Або реджекти його, так? Наша задача зараз це колоти. Це має дев'ятку 3.0. І має бути який, здається, hello. Чекай секундочку. Так, hello і UID. Все. Як ви звернули увагу, є UID, є hello. ID, hello. Так? Тобто ми, маючи центральний у сервер, можемо використовувати багато ресурс серверів, які колують цей центральний у сервер. І в даному випадку. Ще раз просумуємо. Ми маємо AU сервер, маємо ресурс сервер, маємо UI сервер. Так? От таких ресурс серверів може бути тонни, які до AUS-а туди-сюди ганяють. Ну, це загальний approach. В загальному, що я можу порадити, під час, якщо ви почнете, це я з демо закінчив, якщо ви почнете імплементовувати свої якісь аплікації, дуже рекомендую подивитися оці семплові аплікації. Їх є велика кількість, вони, мені здається, покривають основні флови, а оскільки ще тут є тести, то вони взагалі різні схеми покривають з ерорами, з бета-усами, там з тайм-аутами, коли рефреші треба посилати. Це дуже класна штука. Ще додаткова рекомендація для AUS-а і Token-Based Authentication я рекомендую двох доповідачів. Це такі як Девід Сейер, це лід Spring Security AUS-а, і Лес Хазлвуд, це лід і фаундер Стомпаса. Це дуже серйозні чуваки по identity менеджменту. І він є лід і, здається, основний девелопер Apache Shiro. Це в лапках конкурент Spring Security, ну, типу, альтернатива хоча б якась до Spring Security. Тобто, якщо ви будете бачити доповіді цих двох чуваків, то дуже сильно рекомендую їх дивитися. Я потім до кожного цього доповідача скину відео, яке варто переглянути. Я все. Якщо є якісь питання, задавайте. Це наразі все. Так. Клієнтів ми можемо в базі тримати, да, і з бази брати їх. Так. Ти маєш на увазі регати клієнтів. Так. Так. Вони можуть бути в базі, це як демо, це вони в in-memory зараз. А там можеш бути клієнт-провайдер, де хочеш його можеш створити. А ці скопи у них це що таке? О, це друга історія. Зараз, секундочку. Давайте щось відкрити, щось міняємо. Це я би не встиг це все розказувати. Зараз. Чик-чик-чик, де воно є. Я семпл хочу відкрити, міняємо. Так. О. От, наприклад, коли ми будемо робити реквест, ну це зрозуміло, сорі, це не цікаво, є scope. Scope це означає, що саме оцей для цього клієнта з таким-то AUS-резей я можу робити тільки read, write і trust. Якщо там в моєму реквесті буде scope, допустимо, там delete, а цей scope не зареган, ну, не підтримується цим клієнтом, то
то в мене буде реджект по цій операції через authentication сервер, тому що його не підтримує. Тобто це як примішане, модель примішане. Аля. Ясно, ясно. Але це дуже рекомендую. Ну, дивіться, ще одну нотатку хочу сказати по цій специфікації. Вона прикольна, але її треба читати після того, як подивився кілька слайдиків з такими секвенс діаграми. Тоді вона легше читається. Тут все фактично розписано, оці штуки, якось я пробував їх читати, вони щось дуже заплутані. Секвенс діаграми набагато простіше читати, насправді. Тобто рекомендується сильно, як будете працювати за усом, почати читати спеку, читабельна, але от секвенс діаграмів їм бракує, мені здається. Ну і якщо додати, то Spring Boot настільки багато на себе бере і майже все працює з коробки, що це просто капець. Тобто Spring Boot рулить без питань. Тобто, щоб підняти будь-яку аплікацію на Spring Boot, це раз, два, три, все піднялося, анотації подокидав, в тебе все працює. Є в тебе AU сервер, є в тебе ресурс сервер, є в тебе зразу SSO, все перекидається, все літає. Ось. Хлопці, є ще запитання до Ореста? Окей, якщо запитань більше немає.